244. 24 коні, так? Що на 4 коні? 24 коні він має, так? 27. 27, так? В техпаспорті є 27. 27. Слабенький, то що ви ним робили? Ну він плуги тягне елементарно, двохкорпусний. Двохкорпусний, так. Легко, при чому це все. Цей культиватор з натяжкою, так. А культиватор що, дуже широкий чи багато лапів? Не культиватор, а диски. А диски, диски я за диски чув. Yeah. Цей має Зигмунд теж має. То... Він натяжкою. Натяжку, так. Ну, але тут є, тут розраховано на малу скорість. Значить, там є 4 передачі понижені, більше, бо вона їхати, скільки хоче. Ясно. Скільки років вже маєте? 7 років. 7 років. Які були поломки? Єдина поломка не була зарядна, замінили. Не було, а зарядки на генератор не давав заряд. Зарядки замінили там таку штуканці. І все, за 7 років нічого. Один палець поміняв гідропідсилювача. Ага, палець гідропідсилювача тільки міняли. А так, бачу, і резину ви за 7 років не... Не, це резина нормальна. Вже ту, що я би купив, воно буде 2 роки служила, але 3. Так. Ну, а резину міняли задню, так? Ні. Що собі. Акумулятор поміняв. Акумулятор був китайський, так? 5 років не служив, а навіть 2 роки, що немає нового акумулятора. Ага. Акумулятор служив 5 років, ясно. 3 циліндри, так? 3 циліндри. Це є робочий куняк, я вже скажу. Ясно. Це є робочий куняк. ДТЗ, так. ДТЗ. Супер. Так, прицеп теж гарний у вас. Це я сам роблю. Саморобний, так. Це саморобний. Так, саморобний. Єдине, що дурницю поров, що зробив на росорах. А чого? Ну, бо якби на усі, то більше брав. А більше брав, але такого щось вести, то, ну, це... Ні, тут по правилах, по техніці безпеки, дружні повинні перевищувати ваги траху. Ну, так, так. Будь здоров. Я поначалу їхав, ясно. Я чуть не доїхав. Ага. Я мене як уже все пхати, коли був про. Та я то знаю, я на мотоблоці, в мене таке саме. Я так літати, я ще без рази вийшло так, що я сказав, ні, то на 200, півтора тони від сили, на четвертій не включаю навіть на ясно, ясно. Добре, все, бувайте здорові, дякую.